158 українців і досі перебувають в полоні бойовиків на Донбасі. Про це повідомила представник України з гуманітарних питань у тристоронній контактній групі Ірина Геращенко. Під час зустрічі з делегацією Ради Європи вона заявила, що звільнення заручників бойовики блокують уже 14 місяців, а від систематичних репресій потерпають українці і в окупованому Криму. За словами Геращенко, нині там незаконно утримують понад півсотні людей, переважно це кримські татари.